Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Україна атакує Росію дронами, запускаючи їх з російської території, і роблять це підготовлені Україною агенти-диверсанти, дрони яким для цих от атак передають з України контрабандою. Отаке от розслідування сьогодні було оприлюднено журналістами американського телеканалу CNN із посланням на власні джерела серед американських високопосадовців. Тепер давайте про цю історію більш докладно розкажу, про це от розслідування американців. Йдеться, зокрема, про атаку на Кремль, яка відбулася, нагадаю, на початку травня. Йдеться про атаку на Московську область, на Рубльовку, наприкінці травня. І от джерела американських журналістів стверджують, що ці атаки були зроблені українськими дронами камікадзе. Тобто тими, які були розроблені і вироблені в Україні, так, але а не куплені просто, знаєте, десь там на Аліекспресі. Але ці от дрони, вироблені в Україні, вони тим не менш запущені були з території Російської Федерації. Ну і саме тому, зокрема, вони змогли дістатися цілими майже непоміченими. І от американські журналісти стверджують, що запускалися ці дрони росіянами-агентами, які були завербовані українськими спецслужбами. Американські посадовці припускають, що Києву вдалося створити у Росії цілу мережу тих от диверсантів. Серед тих росіян, які мають прихильність, ну, або ж до України, або ж, можливо, там в розслідуванні цього не було, але можу припустити, що, можливо, серед тих от росіян, які мають прихильність ще і до грошових винагород, створено було цю от мережу. Ну, а дрони, ці от необхідні для запусків, їх було, мовляв, з України до Росії переправлено контрабандою. Щоправда, знаєте, тут якихось конкретики вже щодо цієї контрабанди немає, жодних подробиць, ну, щоб зрозуміти, що це за маршрути контрабанди можуть бути і в який спосіб вони з України до Росії потрапили. Але дивіться, це цілком може бути заплутаний шлях, кружний, там, я не знаю, який би тривав багато-багато місяців. Тобто це не напряму через україно-російський кордон, ті дрони були контрабандистами якимось міфічними перекинуті. Ні, можливо, це там через треті, десяті країни було з морськими контейнерами доправлено, потім до Росії, а вже на Росії вони прийшли до тих, кому треба. Ну і єдине, що, значить, не надто зрозуміло, а в який тоді спосіб ті дрони, до тих дронів було переправлено вибухівку, щоб їх тією вибухівкою начинити. Бо, погодьтеся, одна справа, коли тими морськими контейнерами через треті країни, там, не знаю, через Китай, Казахстан, через Вірменію, або іще якось, ті запчастини до дронів були переслані, щоб потім в кінцевій точці з тих усіх запчастин можна було готовий, справний, функціональний дрон зібрати. А інша справа все-таки переправити отаким кружним шляхом вибухівку. Це надзвичайно складна і, я б навіть сказав, не надто реалістична ідея, щоб її реалізувати через багато кордонів вибухівку переправити. Єдине, що тут два моменти, два нюанси, на яких би хотів зосередити вашу увагу. Дивіться, по-перше, ну не всі ті дрони, які були спрямовані на Рубльовку, не всі вони були начинені вибухівкою. А ті вибухи, які ми спостерігали на відео, то цілком могло би бути, що це момент якраз вибуху російської протиракети і засобів протиповітряної оборони. Тому не факт, що то в той момент дрон детонував. Бо може бути, що частина тих дронів були без вибухівки, що це була просто, знаєте, така психологічна атака або ж хибні цілі, коли було запущено одразу три десятки тих дронів по московській тій Рубльовці. Це перший момент. А другий момент. Ну, у разі, якщо там міфічним, да, цим от українським диверсантам, українським агентам там на Росії треба було би спорядити ці дрони вибухівкою, то взагалі не факт, що треба було контрабандою ту вибухівку їм доправляти. Треба пам'ятати, що на Росії купа прапорщиків або ж навіть російських там, я не знаю, генералів, які радо готові частинку російської армії за вічно зелені долари продати. Ну, попри те, що вони скільки розказують про загніваючий Запад, про те, що долар значить, знеціниться і так далі, тому подібне, менше з тим, росіяни чомусь дуже радо ті долари для розрахунку приймають. Так от, цілком могло би бути, що цим от українським диверсантам, агентам дуже легко було би просто там на Росії ту вибухівку в російських армійців і купити.
Це простіше, точно простіше реалізувати, аніж переправляти її контрабандою кружним шляхом через кілька кордонів. Принаймні, дивіться, про це пише американське видання CNN, це от американський телеканал з поважною історією, їм немає сенсу, знаєте, щось там прибрихувати, вигадувати. Тому цілком ймовірно, що дійсно таку мережу українською розвідкою було збудовано. Цілком ймовірно, що саме таким кружним шляхом контрабандою і було доправлено туди, на Росію, наші безпілотники, які потому були зібрані і відправлені за адресою. Ну, тобто, що це може означати? Це може означати черговий тріумф української розвідки, і це може означати чергове фіаско російських тих от спецслужб, про які думали, що вони, значить, буквально за кожним кутом, за кожним там на Росії спостерігають і так далі, тому подібне, що, значить, контррозвідка там на Росії дуже потужна, але це все виявився, може бути так, цьому свідчення, що це буде черговий міф. Той міф, як от про другу армію світу, про потужність російської зброї, так от і про потужність російської цієї КГБ, ФСБ, це також може виявитися таким самим, абсолютно таким самим міфом, як і про другу армію світу. Ну і ще цікаво, що ми тепер маємо в продовження цієї теми. Головне управління розвідки трохи привідкрило завісу таємниці над проєктом «Black Box». З англійською перекладається як «чорна скриня», на який донати від українців збирає, зокрема, і фонд «Повернись живим». Так от, на що саме ті зібрані гроші в проєкті «Black Box» витрачають, і дотепер воно достеменно нам з вами невідомо. Дотепер це все є таємницею, але головне управління розвідки тепер от прямо каже, що росіяни від того збитків мають вже на 700 мільйонів американських доларів, а прояв цього проєкту росіяни помічають на своїх логістичних центрах, транспортних вузлах, в місцях скупчення військової техніки і живої сили тощо. Кінець цитати. Як ви бачите, це все повідомлення, воно було опубліковано в телеграм-каналі, в офіційному телеграм-каналі ГУР-МО. Ну, тобто, опосередковано можемо зробити припущення, що йдеться саме про ударні дрони. Можливо, повітряні, а можливо, навіть і морські, яким наше ГУР руками згаданих вже українських диверсантів або ж російських агентів роблять російській армії ту от гучну бавовну, про яку ми кожен день тепер дізнаємося. Дивіться, я до чого веду. Ми тішимося з цього, тішимося з того, що дізналися, але ж також пам'ятаємо, якщо ми хочемо, ми з вами, хочемо адресно долучитися саме до цього. Якщо ми хочемо, щоб і завдяки нашим з вами, конкретно нашим з вами грошам, було гучно, некомфортно російській армії, щоб потенціал їхньої тієї російської армії гарантовано і неухильно знижувався, то ми, цивільні, можемо до цього всього долучитися. Долучитися нашими донатами, зокрема, до фонду «Повернись живим», який безпосередньо разом з ГУР-МО і реалізує цей от проект Black Box, завдяки якому вже завдано росіянам збитків на 700 мільйонів американських доларів.